Так, вже всі приготуємо? Ну, готові всі. Чекайте, чекайте. Все? Руслана, що для тебе означає взагалі війна і 9 травня? Я сюди прийшла заради двох слів – мир і спокій. Це те, що ми пройшли на Майдані, ми на Майдані пройшли реальну війну. І я, якщо мені колись тільки старші люди розказували, що таке кулі, гранати, і це, ну, це дуже далеко, щось в кіно не зрозуміли. То після Майдану абсолютно зрозуміло, що таке і куля, і що таке, коли втрачаєш страх, і що таке, коли навіть не хочеш вдягати бронежилет, через те, що ти хочеш показати снайперам, що ти крутий і тобі не страшно. Оце, оце така була, ну, я не знаю, як це зараз назвати, але тоді ми вважали, що це мужність, безстрашність. Ми знімали каски, ми знімали бронежилети спеціально на очах снайперів, щоб вони це бачили. Я не знаю, ну, в принципі, героїчні люди загинули завжди. Хоча я чула розмову від людей, що сміливих куля не бере, і сміливих куля, ну, ніби тікає. Але, ну, на Майдані сталося по-інакшому. У мене є фотографія хлопчика, який загинув у цій карці миротворця блакитній. Я знайшла цю знімку, ми з ним були на Майдані від першого дня, від студентського. Що вам сказати? Нам треба мир і спокій, цього достатньо. Війни нам не треба. Я по всьому світу їжджу, говорю, що Україна вибрала шлях миру. Ми відмовились від ядерної зброї, і тим більше ганьба нападати на Україну, обеззброєну, взагалі беззброєну країну. Так само, як ганьба нападати на людей беззброєних, те, що відбувалося останні місяці в Україні. Ну, а ті, хто сьогодні маніпулюють назвою фашизму, ми знаємо по цій відомій цитаті, що майбутні фашисти будуть себе називати антифашистами. Тому це алібі не сприймаємо. Навіть сьогодні відвідали символічну могилу СК Путіна, який хований в 45-му році. Його могила знаходиться тут у Львові на Хомі Слави. Не знаю, хай ті, що сьогодні роблять війну, роблять висновки. Дякую. Сюжети ставлять на місцях. Супер. Все?